Achtung! Achtung! 3, 9, 4, 8, 7, 6, 0. I wanna be right. Стає доступнішим і ближчим, адже повітряний порт Франківськ уже в процесі відкриття. Міжнародний фестиваль актуального мистецтва «Порто-Франко» ще до свого старту активно виступив на підтримку Олега Сенцова. Його команда анонсує продовження цієї акції і надалі, впродовж усієї тривалості найочікуванішої події літа. Її своєрідним аперитивом задля більшого мистецького апетиту стала фестивальна припаті «Take Off», у перекладі з англійської просто «Злітаємо». Вечірка, що затяглася аж на два дні, стартувала 7 червня. Проте її головний винуватець, хедлайнер «Порто-Франко 2018», змусив себе чекати аж до завтра. З настанням нової доби нарешті відбулася феєрична зустріч екіпажу рейсу ПФ-2018 із легендарним українським літаком Ан-2. Вокально-інструментальну композицію виконує Михайло, технік Ан-2, тракторист, водій. Вони, як діти, безпосередні у своїх емоціях, адже це митці. А ще вони дуже люблять малювати, тому своє тавро залишають на всьому, що трапляється на шляху фестивальної команди. Це така велика наша інтрига. Сьогодні ви не почуєте нашого засновника фестивалю, президента, напевно, людину, яка найбільше вболіває, найбільше любить, без якої точно б цього не було, Романа Григорєва. Давайте йому так першого поприветствуємо! Це геніальний чоловік, це крутий чоловік. Його тут точно немає, там тільки деколи в шлемах хтось ходить, але то таке. Весь екіпаж уже цілодобово в стані перманентної турбулентності. Наш постійний стан, але команда неймовірна, команда абсолютно різношерста, але, мабуть, нам дуже важко, але тільки і через те, що ми всі різні, ми можемо зробити отакі неймовірно дурнуваті вчинки, як цей Мі-8, який тут знаходиться. Який цей Ан-2, який вперше в історії подолав таку велику відстань з Косова, власне, з Карпат, з того найбільшого підніжжя гір. І вже 14 червня 21:30 на стадіоні «Рух» ви побачите неймовірне шоу футуристичну оперу «Аерофонію» вперше в світі. Тобто все, що ми вам пропонуємо, є вперше в житті, вперше в світі. І ви разом з цим є творцями цього. Їхнє покликання – змушувати закипати кров. Емоції, котрі вони дарують усім на пам'ять, безцінні. А зміни, котрі по тому відбуваються, безповоротні. Спочатку вони зустрічали урочисто ось цей літальний апарат, в якому відбуватимуться певні події і певні перформанси.
Порто Франко 2018. Сьогодні на Припаті ми зустріли хедлайнера Порто Франко 2018, який зараз відлітає вдалечінь без крил, щоправда. І, власне, вже на відкритті урочистому фестивалю 14 червня 2018 року під час опери «Аерофонія» ми почуємо його у всій своїй красі. Achtung! Achtung! 3, 9, 4, 8, 7, 6, 0. I wanna be right. Вітаю вас, ви дивитеся Карпати, і це вже добре. А ще добре те, що сьогодні субота, 9 червня, і вже 13 червня в Івано-Франківську стартує Порто Франко. І з цієї нагоди у нашій студії арт-директор фестивалю Порто Франко і композитор, один із засновників, як це формація сказати? Формація «Нова опера». Формація «Нова опера» Ілля Розумейко. Вітаю. Добрий вечір. Я часто ставлю таке запитання. Мені завжди цікаво, як люди поєднують, здавалося б, непоєднуване. З одного боку, ти композитор і дуже творча людина, з іншого, ти зараз вирішуєш дуже багато організаційних питань. Тобі не складно? Складно. Ну, доводиться. Оця організація фестивалю останні 3 роки – це великий міжнародний фестиваль, 16, 17, 18 рік, а сама історія фестивалю набагато більша. Ми заснували його в 2010 році разом з Романом Григорєвим. І, власне, композиторська робота і робота організатора має щось спільне, але все рівно потрібно, скажімо так, 3 місяці перед фестивалем ми виключаємо всі наші артистичні, умовно кажучи, процеси. Ми знаємо, що це неможливо поєднувати, це погано відображається і на творчості, і на організації. Тобто от останні 3 місяці ми просто менеджери, ми це розуміємо. Ми працюємо на наших артистів, на наш фестиваль, на нашу публіку, яка прийде, і вирішуємо всі ці питання. У нас є, звичайно, великий творчий проєкт – це опера «Аерофонія». Але, в принципі, основна частина цієї опери, вона написана вже до того. Зараз у нас буквально просто такі репетиції, будуть там прогони зі світлом, з балетом і так далі. Але вся творча частина «Аерофонії» вирішена задовго до початку фестивалю, для того, щоб зараз займатися організацією. Ця організація, це менеджерство, вона дає задоволення? Результат дає задоволення. Ціль, якби, ціль висока, ціль у нас дуже велика у нашого фестивалю, тому ми ці труднощі долаємо. Добре, ми ще поговоримо про музику і про труднощі, а поки що про фестиваль, аби ввести глядачів у курс справи. Однією з найбільших таких очікуваних сенсацій цього фестивалю, я думаю, є саме відкриття, де інструментом буде Ан-2. Хто до цього додумався? Взагалі це Романа ідея. І нам нагадав наш фотограф Артем Галкін, що тільки закінчився фестиваль Порто Франко 2017, і Рома просто йому сказав, наступного року ми з Олюхою напишемо музику для турбіни літака. І так воно якось і сталося. У нас вже восени сформувалася така тема «Аерпорт», повітряний порт. І ми почали працювати тоді над цією такою футуристичною оперою. В практичну площину це перейшло буквально місяць назад, коли у нас був перший саундчек з літаком. Це було дуже цікаво. Ми були на Коломийському літовищі з одним літаком, потім на Косівському литовищі з іншим. Це дуже цікавий процес. Ми познайомилися з пілотами, які всі дуже, насправді, високоінтелігентні люди і творчі. Не знаю, обізнані в літературі, в класичній музиці. Це був дуже цікавий процес. Ми вимірювали діапазон літака. Той літак, який буде у нас на відкриття, має діапазон від до дієс субконтур октави до мі малої октави. Це такий драматичний бас-баритон, якщо казати оперними термінами. І він буде в прямому сенсі музичним інструментом. Так, тобто, він буде музичним інструментом. Це не атональна музика. Це дуже цікава музика. В принципі, те, яку музику має, це не турбіна. У нас в Ан-2 стоїть
поршневий двигун і плюс гвинт, який теж породжує ці фреквенції. Там дуже великий спектр. Там є просто, умовно кажучи, білий шум, є рожевий шум, різні його коливання. Але в певний момент після того, як заводиться двигун, там з'являється певна нота. І потім з'являються певні обертони, квінти, кварти. Ми все це вимірювали і переводили на мову, умовно кажучи, на мову пілотів. Тому що пілот не знає нот. Для пілота ми пишемо, ми кажемо не нота ля, ми пишемо 1600 оборотів. Ми знаємо, що 1600 оборотів – це нота ля, умовно. І він керує по своїм оборотам. І це вдається так точно керувати? Так, да, більш-менш точно. Наш літак має основну таку ноту соль і там певні зміщення, такі глісандо, які можна робити. Це такі довго. Партія його не складна. Так, да, його партія досить проста, але вона головна те, що вона дуже потужна. Це дуже такий крутий саунд, реально рок-саунд, який може сперечатися з саме гучними там, не знаю, звуками концерту Рамштайн. Да, у нього проста партія, але дуже виразна, насичена. І саме цікаве те, як ми її поєднаємо з електронікою, ми її поєднаємо з барабанами, ми її поєднаємо навіть з голосами наших співаків. Для співаків він виконує роль такого низького органу. У нас є такий номер Крісті Елейсон, там звучить одна така органна лінія літака, і зверху солюють наші солісти, вокалісти нової опери. Дякую. І нова опера – це постійні експерименти. Експерименти авангардні не тільки в українському масштабі, а в принципі, чи немає в тебе побоювання або якоїсь межі, щоб експеримент не перейшов ту мету, щоб не став експериментом заради експерименту? Чи немає такої загрози? Ну, така загроза постійно є. Звичайно, коли працюєш в такій сфері, але у нас велика команда дуже цікавих людей, в принципі, нова опера. Заснована... Я перепрошую, да. Я думаю, може навіть є сенс вести в курс просто глядачів, що таке нова опера. Нова опера була заснована в 2014 році на Гогольфесті легендарним українським режисером Владиславом Троїцьким. Це людина, яка заснувала Дахубраху, Дахдотрець, Гогольфест. Це такі речі, через які знають українську культуру в усьому світі. Ми йому за це дуже вдячні. І нова опера – це була така його давня мрія. От просто він мріяв про сучасну українську оперу. І дуже цікаво, що цей проєкт відбувся там ні в національній опері, ні в національній опереті, ні в якихось державних музичних театрах. А просто людина, яка ніколи не мала справу з оперою, просто подумала, що круто, щоб опера була сучасною, опера була іншою. Він зібрав молодих музикантів в 2014 році на фестивалі «Гогольфест», і вони створили разом імпровізаційну оперу «Коріолан». А через рік, в 2015 році, Андрій Кошман, він соліст нової опери і концертний директор, запросив нас з Ромою до театру «Дах». І ми якби доєдналися до цього колективу, і з тих пір ми якби робимо спільні проекти з Владом Троїцьким, з іншими режисерами, і з іншими балетмейстерами і так далі. І з тих пір у нас дуже такий активний, буквально три театральних сезони пройшло з 15-го року, 15-й, 16-й, 17-й театральний сезон. За цей рік ми створили 7 дуже різних перформансів, починаючи від опери «Реквієм Йов», яка звучала на Портофранко, і закінчуючи останньою оперою «Воцик». І ці перформанси також побували в різних країнах, ми виступали на різних фестивалях. Це була і Польща, Данія, Македонія, Австрія, Голландія, Сполучені Штати. У нас така цікава гастрольна географія, і були дуже круті фестивалі. Останній виступ наш був в Роттердамі. Фестиваль називався «Роттердамські оперні дні». В 20-х числах травня якраз він проходить. І ми були першими українцями за 10 років, які потрапили на цей фестиваль. Перед цим ми були в Нью-Йорку, теж на оперному фестивалі, де ще українці ніколи не виступали. І ми дуже раді, що у нас є така. І що цікаво, нагода. Ти називаєш оці опери, вистави, ти називаєш їх перформансами? Перформанс? Ну, це просто загальне слово. Бо вони всі дуже різні. Щось ближче до опери, щось ближче там. Якщо просто так загалом перерахувати, у нас є серед цих творів опера «Реквієм», опера «Цирк», опера «Балет», треп-опера, опера «Сон», щось забув ще, якась шість опер. А, опера «Жах» з Ростиславом Держбільським, «Гамлет». Ну, це, в принципі, проєкт не нової опери, це проєкт Івано-Франківського драмтеатру, але музичну частину робили ми з Романом і музиканти нової опери. Це така колаборація. Тобто ми робимо опера і. Ну, загалом називаємо це перформанс просто як великий. Так. І на чому я, власне, хотів наголосити, що це абсолютно відрізняється від опери в класичному варіанті. Якщо, для прикладу, опера «Реквієм Йов» – це рояль, який препарований, і навколо нього стоять
актори, які співають, і музиканти, в тому числі Ілля, грають на тому роялі не лише на клавішах, а всередині стукають по ньому. Ну, тобто це щось абсолютно експериментальне. І я повертаюся до свого питання. Чи можна перейти межу експеримент заради експерименту? Ну, можна перейти цю межу, звісно, але у нас не можна сказати, що у нас такий суперекспериментальний авангардний театр. У нас такий мікс, можна сказати. У нас не дуже складна музика, ми використовуємо різні стилі, ми їх міксуємо. І всередині кожного твору, звичайно, є якась літературна історія, що важливо. І ми виходимо з цього. Тобто в тій же опері «Реквієм Йов» у нас і біблійна історія Йова, і всі ці експерименти – це просто засоби, щоб виразити. Це дійсно не це, як ти кажеш, небезпечний експеримент заради експерименту, це експеримент заради пошуку нової експресії, заради того, щоб цей меседж, умовно кажучи, літературний поєднати з музикою. Тобто це допомагає, напевне. А тобі цікава класична опера? Класична опера цікава, звісно. Ми надихаємося дуже навіть самими суперкласичними зразками, такими як Верді або Вагнер. Але проблема в тому, що у всьому світі молоді композитори, режисери мають проблеми з великими такими оперними інституціями, як оперний театр. Ми грали, наприклад, Йов в оперному театрі зараз, от в квітні, це був наш перший виступ іменно на батьківщині в оперному театрі. Це був дуже цікавий досвід. Але, в принципі, оперний театр – це така дуже величезна машина, тисячу людей, яка працює, і яку дуже важко реформувати або заставити людей робити щось нове. І тому молоді і режисери-новатори, такі як Латроцький, або молоді композитори, вони шукають інші, вони шукають камерні склади інших виконавців, якісь інші приміщення для цього, для того, щоб робити оперу там сучасною і новою, умовно кажучи. А нова опера від класичної опери багато взяла? Звісно, у нас майже всі з академічною освітою, у нас є таке класичне минуле, якби його не можна якби відрізати або знищити. У нас постійно якісь рефлексії, там, цитати з класики. У нас є оперні співаки, які співають оперними голосами. Тобто ми все це використовуємо, просто ми це міксуємо з цим, ну, з чимось іншим, з лайф-електронікою, з якимось експериментальними там театральними речами. Тобто, звісно, опера класична і класична музика присутня у нас також. Я далі буду запитувати про застереження, як про той експеримент. В мене було враження, що коли з'явилися перші опери, там «Каріолан», потім «Йов», це було щось абсолютно проривне, нове і небачене. А зараз в мене складається враження, що з'являються все нові і нові і нові опери, і вони вже нагромаджуються. Є така небезпека повторів, да? Коли ми на протязі 2 років зробили 6 великих театральних проєктів. Є така, звичайно, небезпека там якогось самоповторів, да? Але все рівно ми прагнемо того, щоб у кожного твору був якийсь там інший концепт, як, наприклад, сонопера, яка теж народилась у Франківському драмтеатрі, насправді, з Тарасом Брохаським. Сонопера має зовсім інший контекст від всіх інших наших творів, ми дуже її любимо. На жаль, не так часто, ми 3 рази всього його грали, більше у нас не було змоги. Ну, ми створюємо на початку того, як приступаємо до роботи над власне перформансом, створити якийсь зовсім інший концепт. Як сонопера – це великий простір, в якому люди сплять 7 годин, і там відбувається музичне дійство. Ну, це важливо на початку роботи. І справді засинають? Щодо сонопери, да, у нас є така книга снів, де люди записують сни, які вони бачили під музику. І, да, хтось, дуже різна реакція, хтось всю ніч дивиться, хтось засинає, прокидається. Хтось, була у нас така жіночка, яка в Києві на Гольфесті прийшла, там була ще затримка, годину чекали, і вона зайшла, відразу заснула, і прокинулася в 9 ранку, каже, ось за що я заплатила 150 гривень, я ж нічого не чула, нічого не бачила. Так. І вона записала в книжку свої сни, чи вона навіть снів не бачила? Це вона просто сказала, що така. Дякую. А на твою думку, сучасна музика, ну, сучасне оперне мистецтво, театр потребує епатажу? Епатажу в провокативному такому плані, так? Ну, якби це такий постійний процес, умовно кажучи, те, що ми називаємо там авангардним мистецтвом, це постійно. Воно постійно з цим стикається, що ми маємо робити якісь такі виклики, і
конкурувати з академічними, умовно, там, театрами, з тою ж академічною оперою, нам треба робити щось інше. Ну, якщо казати про епатаж, то тут у нас, напевно, то це не про нову оперу. Напевно, у нас тут дикий театр київський зараз такий в авангарді іменно епатажу. Ну, це потрібно, просто що з цього епатажу потім залишиться, оце питання. Бо часто це, як ти кажеш, там, експеримент заради експерименту, дуже часто це там, умовно кажучи, епатаж заради епатажу. Це там гучні театральні п'єси з там оголеними тілами, нецензурною лайкою і так далі. Це все працює, це типу класно, там приходить молодь на ці вистави. А чи будуть цю виставу дивитись, там, умовно кажучи, через два сезони чи через три там, з цими шуточками там, про Майдан і з приколами з Фейсбука, невідомо. Тому епатаж це добре, але теж треба мати якусь мету. Я коли про це подумав, бо ну, побачив там, ще раз звернув увагу, в тебе дуже класна, яскрава фризура. Це знову що ж таке? Ну, це внутрішній стан, це намагання бути яскравим. Як ти це бачиш? Ну, щодо вчора мене запитали, скільки у вас кольорів на волосі. Ага. Ну, у мене кольорів чітко стільки, скільки напрямків в цьогорічному Портофранко. І вони всі розділені так по кольорам у нас в буклеті. Там фіолетовий татар, синя експериментальна музика, жовта, аерофонія і так далі. Це така зачіска під фестиваль, можна сказати. Несподівано. Це фестивальний підхід. Несподівано, я не знав, не думав про це. От, до речі, повернемося до фестивалю. Поговорили про Ан. А особисто для тебе, не тільки в твоєму напрямку, не тільки в музиці, що є найцікавішим на фестивалі? На що ти хочеш піти, якщо знайдеш час? І окремі івенти ви маєте на увазі? Так. Окремі івенти, можливо, окремі напрямки. Ну, тут уже як дивитися? Ну, все насправді дуже цікаво, очі розбігаються. Є такі дійсно вечори, коли ми не змогли розвести програму, бо це більше 100 подій, і є заходи, які там пересікаються одночасно. Там, наприклад, 15-й вечір – це самий насичений день. У нас виступає Жадан з лінією Маннергейма на Потоцьких. Одночасно починається електроакустична ніч в аеропорту з Іздерком, і одночасно на вокзалі починається концерт Галини Беренкевич, присвячений лемківським пісням. Ну, із таких, ми вже казали це багато разів, у нас до відкриття відбудеться в драматичному театрі українська прем'єра балету «О Меджик» для чотирьох танцівників, двох роботів і механічного роялю. Ну, цього чекаємо всі цієї події, бо це дійсно театр дуже високого рівня, такого перформансу ще не було в Україні. От ми згадували всі там програми. Дуже крутий у нас був Гогольфест на початку, там 8-9 рік, коли були великі бюджети, привозили великі театральні компанії. Але такого перформансу дійсно ще не було. Він дуже складний технічно, досить дорогий, досить дорога ця вистава. І ця вистава, яка, в принципі, мені пощастило, я був на прем'єрі у Відні цієї вистави, і тоді запросили ми їх до Франківська. Це вистава, яка, в принципі, змінює там уявлення про театр, уявлення про те, що може відбуватись на сцені. Ми всіх запрошуємо, у нас вже майже там солдаут, скажімо, там дві третини залу викуплено, це через 2-3 дні, напевно, вже не буде квитків. Але тим, хто цікавиться театром, тим, хто цікавиться музикою, балетом, сучасним мистецтвом, це просто масці цьогорічного фестивалю. Це балет роботів чи це балет це за балет участю роботів? За участю роботів, так. Да. Там навіть, можливо, не настільки важливо те, що є роботи, просто там дуже цікава поетична концепція, яку складно передати словами. І там ставляться ці питання майбутнього відношення, в принципі, людини і машини, або, умовно, там, штучного інтелекту. Це дуже цікаво. Ну так, це перше, що мені промайнуло в голові, коли я почув роботи так. І так, і це балет. Дуже цікава тут колаборація, говорили... да. Балет цей готувався просто там, якщо ми робимо там, умовно кажучи, в наших умовах там 6 перформансів за 2 роки, да, то цей балет 3 роки готували ціла група людей. Там є оператор роботів з Віденського університету, кафедри антропології, який займається також дослідженнями, от, в принципі, майбутнього, дослідженням відношення там, людини і андроїда. Це дуже цікаво. Я думаю, що ми зможемо після вистави також поспілкуватись. У нас буде такий artistic talk. І це дуже цікаво. «О Меджик» – це такий проєкт, де задіяні і науковці, і музиканти, і танцюристи. І дуже цікаво. От ми говорили про класичну оперу і нову оперу, а тут балет з роботом, мені здається, це наскільки футуристично може бути. Да, тобто, да. Цікаво. Це дуже цікаво. І причому, що теж, от, якщо казати про Magic, теж люди, які роблять Magic, це Сімон Майер, це відносно молодий, там десь біля 300 років танцівник. Він був танцівником віденського балету, просто у нього класична освіта. Але він теж покинув класичний балет, почав робити дуже цікаві речі. Зараз один із
найпопулярніших модерних хореографів Європи. Там грає піаністка Клара Фрюхщук, яка також класична піаністка, але вона буде там робити зовсім незвичні речі з роялами, які теж з Відня приїжджають. Тобто теж люди, які з класичною освітою, прагнуть до чогось іншого і створюють. Я кілька разів звернув увагу на Відень. Все ж таки те, що ти навчаєшся в Відні, воно, напевно, дуже впливає і на речі, які потрапляють на фестиваль, так, і так, на формування тебе як музиканта. Ну так, у нас фактично, у нас 2016 року є з Відня артисти і музиканти. У нас є підтримка також з боку австрійського культурного інституту, з боку австрійського бюро у Львові теж. Ці обидві організації нам цього року допомагають. Допомагають фінансово і привезти у Magic. Ще у нас є цікава також дівчинка, яка буде грати на бас-блокфлейті. Ева Леоні Фегерс також з Відня. Вона німкеня, ну, у Відні зараз проживає. Чи ти не задумувався, чи з'явилися би ці експерименти, ці опери, якби не було Відня? Ну, вони були якимось іншими, напевно. Відень, звичайно, допоміг. Перед тим, як написати оперу «Йов», у нас з Ромою довший час не було спільних творчих проєктів. Рома був в Україні, я був у Відні. Я 2 роки писав музику фактично тільки для препарованого роялю. Але якийсь час ви навчалися разом у Києві? Так, ми навчалися разом. Да, ми разом придумали фестиваль «Портофранк» у 2010 році. У нас було багато спільних проєктів до 2012 року. Потім я поїхав у Відень. Рома лишився в Києві працювати після консерваторії. І от з опери «Йов» ми знов почали таку спільну співпрацю. Це і нова опера, і «Портофранко» зараз масштабний. І ти казав, 2 роки писав музику для препарованого. Так, у Відні фактично у мене був... мені навіть вдалося купити за 100 євро рояль 1898 року. Просто сербська жіночка його, яка збиралась викидати просто на сміття, я знайшов цього. Якби. Тобто спершу була ідея розкрити рояль, а потім з'явилися все решта. Це, там дуже багато факторів. Це була і деякі ідеї Влада Троїцького попрацювати з біблійними текстами, і там напрацювання Романа в сакральній музиці, і експерименти мої з препарованим реалем. Просто це все в один момент зійшлося і получився Йов тоді, у 2015 році. У всіх, мабуть, я не знаю, чи в більшості, творінь нової опери, автори ти і Роман Григорів. Як це писати одну музику? Як це, коли одну музику пишуть двоє людей? Чи складно працювати, чи складно випрацьовувати? Ну, це цікавий дуже процес. По-перше, звичайно, вдвох працювати легше, тому ми, звичайно, одному, наприклад, важко було б за 2 роки створити 6 опер умовно. Ну, це цікавий процес. Є час, коли ми працюємо разом. Буває таке, що я знаходжусь у Відні, Рома в Києві, і ми робимо якісь наброски і записуємо просто у Facebook-меседжері голосовим повідомленням, відсилаємо і якось впливаємо один на одного, радимося. Буває там тема, яку придумав Рома, далі я її обробляю або навпаки. Це дуже цікавий процес. В кінці вже невідомо, хто що написав, це все якось перемішується. І, звичайно, у нас так само музиканти з розширеною умовною освітою, які теж вміють імпровізувати, які теж вносять свої дуже цікаві музичні ідеї, яким там часто не треба писати докладні партитури. Вони також співавтори багатьох наших проєктів. Це не то, що там... Тобто вони творяться ще й в роботі? Так, в роботі, звичайно. Є, буває, що ми приносимо матеріал, і дуже цікаві речі знаходяться на репетиції. У нас є наша солістка Мар'яна Головко, яка прекрасно імпровізує, яка просто голосом робить неймовірні речі. Це її голос звучить, до речі, в роліку «Портофранко», якщо ви чули. «I wanna be right there», зараз такий. У нас місний хіт, ви її почуєте, це унікальна співачка. У нас є віолончелістка Жанна Маршинська, яка також грає в усіх стилях, там від класики до авангарду, до джазу. Нам дуже пощастило з нашими музикантами, власне, в новій опері. А про наших музикантів, що ти думаєш про сучасну українську музику? Я не знаю, чи правильно сказати класичну, тобто чи популярну. Не популярну сцену, а, скажімо, композиторів, так. Ти маєш на увазі, так? Композиторів. Ну, у нас є цікаве покоління молодих композиторів. Це композитори мого віку з Романами, трошки старші. Є люди, які роблять цікаві експерименти. На жаль, вони не мають такої підтримки інституціональної якоїсь в Україні. І самі талановиті, на жаль, в Європі зараз знаходяться. Да, у нас є такий композитор Максим Шалигін, який зараз живе в Нідерландах. Є Олексій Ретінський, який проживає у Відні також. Є дуже талановита дівчинка Аня Корсун, вона в Німеччині зараз. Тому що у нас в Україні дуже маленька така сцена незалежна дійсно сучасної музики. І дуже
маленький простір для, умовно кажучи, самовираження. Бо те, що ми робимо, наприклад, з новою оперою, це набагато ширше, це на межі, це не там вузько авангардна музика, це і театр, ми можемо виступати на театральних фестивалях. У нас є те, що ми почуємо на Аерофоні, там є дуже багато рок-музики і таких простої популярної музики. Якщо ти суто займаєшся, там пишеш умовно симфонії в сучасному розумінні, то в Україні ну, у тебе реально проблеми з тим, як донести до слухача те, що ти композитор, і з тим, як присвятити цьому життя, як, ну, умовно кажучи, навіть отримувати гроші за це. Ну, мені здається, можливо, навіть питання не в тому, як донести це до слухача, а скільки є того слухача? Ну, да. От скільки його є в нас? Так, да, скільки є цього слухача, це проблема. У нас проходять, наприклад, в Національній філармонії в Києві, там, де, якби, умовно, велике скупчення інтелігенції, проходять дуже круті концерти, там, Сільвестрова, нашого класика, якого грають по всій Європі, і там може бути, там, 20 людей в залі, таке буває, да. Але є, ну, є у нас, наприклад, в Києві ансамбль «Ухо», да, і агенція «Ухо», яка популяризує це, яке робить. Але над цим теж, над цим треба працювати, в принципі, як. Ну, на Портофранку ми теж працюємо над цим. У нас дуже широкий спектр цього року. У нас є музика і складна, авангардна, але я думаю, що всі концерти будуть заповнені, тому що. А у світі як? На оперу, на таку класичну, я не знаю, чи сучасну класичну так. музику, якщо так коректно казати, є запит? Ну, звичайно, є певна публіка в Європі оперна, це більш старша публіка, ну, кажучи, да, такі. Публіка оперних фестивалів там в Австрії, в Німеччині, у Франції, звичайно, в таких великих оперних театрах аншлаги, завжди є попит на таку класичну оперу. Щодо сучасної опери, то вона теж перебуває в стані такого більш, можна сказати, якогось андеграунду. Тобто вона існує, але це теж не такий, не воно кажучи, невеликий процент людей, які цей продукт споживає, створює і так далі. Тобто те, що ми, наприклад, новою оперою можемо зібрати у нас в Києві оперний театр, і у нас був там, наприклад, солдаут 1300 людей, то наші колеги європейські, наприклад, ну, не часто можуть собі таке дозволити. Вони виступають там в більш камерних залах для якоїсь меншої аудиторії. Тобто з точки зору такого там розповсюдження, піару і аудиторії, нова опера – це прорив теж, можна навіть порівняно з нашими там європейськими аналогами. Куди ти рухаєшся? Ну, як ти далі себе бачиш? Нова опера – це просто такі проекти, які придумалися і понесло, чи це все ж таки далекий шлях розвитку? Ну, ми надіємося, що ще велика історія буде у нової опери. Ну, це, по-перше, така сім'я людей, ми дуже для одне одного ми багато значимо все-таки. І те, що навіть цей перформанс наш Йов, те, що ті зали, в яких він побував за 2 роки, він дав нам всім можливість якби побачити світ, показати себе. Це якась, ну, це якась цікава історія. В принципі, нова опера, ви знаєте, навіть в остання опера з Владом Троїцьким називалась «Опера балетка в Чех». І у нас там є такий номер, який нагадує Колоскову, він прозвучить також на Аерофоні. Там іде така тиха музика, і наші дівчата, Аня і Мар'яна, вони пошепки розказують свої сни. І вони просто імпровізували, це було більше року назад, і казали такий текст. Мені снилося, що я літала. Ну і далі йде там діалог на тему того, що там Аня літала у вісні, і вона розказує це Мар'яні. І от рік пройшов, і вони будуть співати це з літаком. Це якісь такі маленькі речі, які, не знаю, такі маленькі мистецькі пророцтва, які стають реальністю, це цікаво. Так, я бачу, у нас вже завершується час, і ми говорили і про фестиваль, і не про фестиваль, і зараз я даю можливість без моїх запитань сказати все, що найважливіше, і все, що треба знати глядачам, аби не пропустити чогось дуже важливого. Любі друзі, до нас наступного тижня приїжджає 270 артистів з 20 країн світу. І будуть дійсно унікальні мистецькі речі відбуватись. Важливо все це не пропустити. Заходьте на наш сайт, заходьте на нашу Facebook-сторінку, підходьте на інфоточки до наших волонтерів, беріть роздруковані програмки, де всі ці 150 заходів докладно розписані, де що відбувається. І не пропустіть це мистецьке свято, де ми дуже раді вас всіх бачити. Дякую. А я дуже радий бачити тебе у нашій студії. І дякую за розмову. І дякую, що нас дивилися. Це був Ілля Разумейко. Я Богдан Ославський. До зустрічі.